Гроші за тепло. Деякі сумчани скаржаться на суму у квитанціях за теплопостачання, яке отримали в листопаді. З ними спілкувалася Тетяна Юхта. Подробиці у її сюжеті. Це родина фармацевта пані Тамари. Тут, за адресою вулиця Героїв Крут, у трикімнатній квартирі, вони живуть близько 11 років. Чоловік та син – учасники бойових дій. Через це родина має 75-відсоткову пільгу. Получив квитанцію в розмірі 1627 гривень 51 копійка. Я подумала, що нам просто в цьому місяці забили зняти льготи. Позвонив, узнав, оказывается, как мне объяснили, в нашем доме тариф на один квадратный метр 45 гривен 57 копеек. За октябрь месяц, ну за 15 дней отопительного, у нас не было счетчика в октябре месяце, нам поставили его в конце. То есть без счетчика мы заплатили, опять же акцентирую внимание, у нас 25% мы платим, 368 гривен 75. Я даже, вы знаете, обрадовалась, умножить на 2, ну можно, двум работающим в семье можно оплатить 700 гривен. Ну вот, поставили счетчики, мы теперь все радуются счетчикам, а мы в шоке. А це будинок на Кондратьєва, 8. Ми отримали платіжку за листопад, значить, вартість квадратного метра опалення 26 гривень 92 копійки. Ну, я дивилася в соціальних мережах, це занадто велика вартість, тому що там є і 12, і 14, і 21, і люди скаржаться, а в нас чомусь 27. От за трьохкімнатну квартиру стандартну виходить 1700 гривень, це тільки опалення в місяць. В минулому місяці, жовтні, ну, було до 500. Така ситуація. Чому так дорого? Ну, нам пояснювали це особливостями системи теплопостачання. У вулиці Героїв Крут, 50Б дом, ми зробили аналіз начислення, произвели за октябрь, за ноябрь. Сейчас, на данный момент, специалисты суммы теплоэнерго снимают архивные данные со счетчика и будут уже сделаны определенные выводы. Соответственно, потребителям мы сделаем корректировки. Они увидят корректировочки, я думаю, и надеюсь, что в Big Zmenshenia. Корректировки они увидят в квитанциях, которые получат в январе за декабрь месяц этого года. Дальше у нас есть адрес. Улица Кондратьева, 8, квартира 54. По данному адресу тарифы ниже, чем нормативный. Наблюдаем потребление по счетчику. Все в пределах нормы. В цьому випадку в теплоенерго не брешуть, я можу сказати. Тому що кожен будинок має свої особливості в споживанні такого енергетичного ресурсу, як тепло. І навіть будинки, які стоять поруч, в залежності від того, є в них лічильник чи немає в них лічильника, і навіть якщо лічильник поставили і закрутили чи опломбували засувку, то попадання тепла в будинок буде різним. Навіть коли буде встановлений 100% облік, тариф все рівно буде рости. І далі, як він зараз вже космічний, а то вже за позакосмічну орбіту в район Луни буде летіти. Це, ну, закономірність, від цього нікуди не дінешся. Тому що кількість товару зменшується, а затрати, які йдуть в теплоенерго на те, щоб це тепло видати, вони ж залишаються постійними. Тетяна Юхта, Сергій Сурков та Андрій Геращенко. На часі новини. За інформацією суми теплоенерго, до грудня тариф для тих, у кого відсутній лічильник за 1 метр квадратний житлової площі, становив 32 гривні 68 копійок. За жовтень та листопад 2016 року тариф перерахують. За жовтень він становитиме 10 гривень, а за листопад – 20 гривень за квадратний метр.